щодо продовольчого балансу, безпекового продовольчого балансу в країні, тому що щоб не сталося так, що все вивезли на експорт, потім не будемо мати, що їсти всередині країни. Значить, ті цифри, які ви показували мені попередньо, вони відповідають реальним потребам, але в щотижневому режимі моніторинг, скільки у нас запаси на наших складах і скільки у нас відповідно експортовано. Також бажано, щоб ви з операторами ринку мали їхнє прогнозне бачення, скільки буде вивезено до кінця поточного року і скільки у нас буде залишатися на внутрішньому ринку. І разом з Міністерством економіки, з огляду на позитивну цінову динаміку по аграрному сектору, тобто якщо зерно росте, а нафта падає, от, ну, ми хочемо, звичайно, висловити свої співчуття тим, у кого падає, от, то, в принципі, це позитивно впливає на наш аграрний сектор, і це також буде позитивно впливати на собівартість аграрного сектору. Але питання, яке я прошу підняти вас і Міненерго, і НАК «Нафтогаз». По валютній виручці. Я думаю, що нам треба, щоб ви провели розмову з ключовими операторами. Адже експорт не просто заради експорту, правда? Експорт заради того, щоб в країну прийшла валюта, ця валюта поповнила резерви Національного банку, і щоб резерви Національного банку мали можливість стабілізувати валютообмінний курс і в вересні, і в жовтні місяці. Тому ви разом з Міністерством економіки і з Національним банком дайте, будь ласка, прогнозний обсяг надходження іноземної валюти від експорту сільськогосподарської продукції до кінця поточного року. Це дасть можливість і Нацбанку більш впевнено себе відчувати, і нам буде зрозуміло, яка буде валютна пропозиція на ринку. Прошу Міненерго, МінАПК, НАК «Нафтогаз України». Напевно, треба також і Міністерство економіки попросити дати мені чіткий прогноз, чи азоти будуть запущені, чи ні, на яких умовах. Скільки у нас безпосередньо буде внутрішнє виробництво добрив в Україні, і якщо необхідно, то треба буде тоді приймати рішення щодо імпорту. Тижневий термін, товариші. Тому що час спливає. Уже фактично треба запускати заводи для того, щоб почати своєчасне виготовлення добрив.